Дніпровські волейболісти сидячі вперше взяли участь у міжнародному турнірі. Дві команди – Дніпро Сіті Нефтек і Дніпро Комбатанс – зіграли у відкритому Кубку Німеччини. Змагання, що починалися як маленька місцева ініціатива у Лейпцигу, існують уже 11 років. Україна вперше представила дві команди, а їхню основу склали саме представники Дніпропетровської області. Чемпіонський титул цього разу виборола команда із Дрездена – наші п'яті. «Дев'ятий канал» готує телевізійну версію про цю поїздку. Покажемо її у наступному році, а зараз лише деякі враження. Волейбол сидячий – різновид волейболу звичайного для людей з ураженнями опорно-рухового апарату. В 1965-му його правила розробили Таммо Вандерсхер і Антон Алберс. За взірець узяли популярні в Скандинавії та Німеччині сітбол і фістбол. Світ полюбив його лише у 80-ті. Тоді волейбол сидячий став паралімпійським видом спорту, та й то лише чоловічий. Жінки-волейболістки сидячі з'явилися на паралімпіаді лише в 2004-му. Лекап – це фактично відкритий кубок Лейпцига. 11 років тому його заснувала Саксонська спортивна асоціація інвалідів і реабілітації. Скромний місцевий турнір – швидко став популярним. Тепер навіть за участь у ньому треба поборотися. Лікап у змозі прийняти максимум 16 команд. У грудні 2017-го спромоглися 12. 8 німецьких, 2 українські, по одній з Фінляндії та Чехії. Жеребкування у перший день змагань розпорядилося не надто зручно для наших команд. Обидві опинилися в групі Б, тож довелося грати і між собою також. Грається дві партії. Першу гру з Лейпцигом ми зіграли 1-1. Это получается по одному очку каждой команде. Если мы выигрываем 2 очка, если проигрываем 0 очков. И по итогу сегодняшнего дня суммируются очки и выбираются 4 команды, которые идут дальше, и 4 команды, которые играют ниже. Лекап – турнір дружній у повному сенсі. Тут діляться не лише посмішками чи питною водою. Не вистачає, наприклад, гравця у команді Магдебурга. Дніпроскомбатанс дають свого. О, не знаю ні одного німецького слова, доволі таки на жестах і там, на каких-то там отдельних англійських словах. У мене задача була на цих соревнованнях просто навчитися хорошо грати. Поэтому ребята даже свої мене підтримували. Дніпр лучший! Граючий тренер Олексій Харламов цього разу команди підтримував дистанційно. Не відпустила робота в інваспорті. Та і без нього, каже паралімпієць, хлопці та Маргарита впоралися непогано. П'яте місце – хороший старт. Я вважаю, що це був турнір, який дав поштовх, дуже великий поштовх для наших гравців, щоб займатися далі. І ми зайняли 5-те та 12-те місце. І тому усі наші спортсмени бажають брати участь далі. Ще треба ще тренуватися і тренуватися. Це дуже високий рівень, як для нашої команди. Але ми досить непогано виступили. Тепер знаємо вже після першої гри, які в нас помилки. Гадаю, що все буде добре. Ми приїхали перемагати. Слава Україні! Результати першої закордонної поїздки для дніпровських волейболістів сидячи не у дипломах і навіть не враженнях від Східної Німеччини. Висновки можна поділити на спортивні і соціальні. В спорті, кажуть гравці, вони піднялись одразу на кілька щаблів, адже мали професійних суперників, суддівство без піддавків і справжній ігровий досвід. А про враження від життя людей з інвалідністю за межами України вони готові розповідати чиновникам. І про доступність до будь-яких об'єктів у Лейпцигу та Берліні, і про рівні можливості для осіб з будь-якими недоліками у здоров'ї, і про видимість людей з інвалідністю. Їх там не більше, ніж в Україні, але там вони скрізь. Ольга Владимирова, Анатолій Кислицин, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу з Німеччини.